Отаким перформансом зустріли противники видобутку газу початок сесії міської ради. Потім штовхалися у сесійній залі, підшукуючи собі вільні місця. Є свободне місце, садіться, де воно. Я не бачу. Цього разу сесія розглянула проекти рішень, що стосувалися видобутку газу. Депутати та громада почули думку керівника Державного управління екології Донецької області Сергія Третьякова. За його словами, у найближчі 5 років мова йде лише про розвідку, і без дозволу громад землю ніхто дірявити не буде. А проєкт видобутку газу у щільних пісковиків дасть перспективи покращення екології промислового Донбасу. Тому що рядом стоячі у вас теплова станція Славянська ТЕЦ, яка сьогодні вибрасує в 10 разів більше, ніж європейські нормативи по показателям сіри, сьогодні, прежде за все, і це сипеться на ваші голови, повинна мати альтернативу. Вона построєна була давним-давно і проєктувалася Славянська ТЕЦ, і строїлася на Славянська ТЕЦ, як працююча на газу, а не на якому углі. Я повинен сказати, що сьогодні ви прийняли правильне рішення, тому що сьогодні для Донбасу цей проєкт дає можливість, безусловно, знайти альтернативу углю, альтернативу, безусловно, топливу, який багато роки кормив, був гордістю Донбасу. Но сьогодні, по своїм екологічним показателям, сьогодні він не конкурентоспособен. Також своїм досвідом поділився гірничий інженер, депутат Олександр Богославський. Політики нашого государства в області защиты і охраны окружающей среды. Поверьте, 9 лет моей работы руководителем горного предприятия показало, что это из опыта. С государством эти шутки не проходят. Горно-техническая инспекция, экологическая инспекция имеет государственные программы по контролю промышленных предприятий. И я вас уверяю, что европейская компании во главу угла всегда при организации подобных предприятий ставят именно защиту окружающей среды и подходят к этому очень скрупульозно и тратят туда огромные бюджеты. У підсумку депутати відхилили проєкт рішення, який закликав, зокрема, до мораторію на видобуток газу. Натомість вирішили звернутися до Донецької обласної ради і запропонували контролювати дотримання вітчизняних законів під час реалізації угоди про видобуток нетрадиційного газу в регіоні. Також депутатам сільських та селищних рад Слов'янського району рекомендували погоджуватися на розвідку газу лише після громадських слухань та екологічних експертиз. Окрім газового питання, сесія ухвалила низку довгострокових документів, зокрема, програму зайнятості, програму розвитку автотранспорту та модернізації ліфтів. Також проголосували за те, що в цьому році за державні гроші капітально відремонтують дороги по вулицях Фрунзе, Сользаводська та Комунарів. Поточним ремонтом запланували охопити більше 20 доріг. І про кадри. Новим заступником міського голови після цієї сесії став Віктор Воропаєв. До цього він працював керуючим справами міськвиконкому.